Тут мали добудувати один поверх до 4-поверхівки. Принаймні, так вказано в проєктній документації. Втім, за вихідні поверхів побільшало. Про це архітектурні інспекції повідомили мешканці будинку. За відхилення від проєктної документації не великі штрафні санкції передбачені. Від 170 до 850 гривень всього-навсього. Це за відхилення від проєктної документації. Але ми будемо працювати з юристом і, можливо, буде таке, що будемо трактувати про те, що це початок виконання будівельних робіт самовільно другого поверху, то, можливо, штрафні санкції можуть бути 4250, 5950. Будівництво офісу заморозили, а до його власника готують приписи. Головна вимога – знести другий поверх. На демонтаж дають тиждень. У разі, як цього не станеться, справу передадуть до суду. А вона там може застрягти на роки. Адже сьогодні в Україні відсутня процедура узаконення самовільних будівництв. Самовільне будівництво оформлялося до кінця 2013 року, потім ця процедура була призупинена. Сьогодні люди не мають можливість, навіть ті, які побудували раніше, у 2010, 2009, 2008 роках, вони взагалі зараз не можуть оформити це будівництво. Але це не означає, що можна будувати де заманеться. Про свої наміри обов'язково потрібно повідомляти Департамент Державної архітектурної інспекції. Сьогодні людина приходить до нас, дає повідомлення, якому вписує там будівельний паспорт, буквально пару сторіночок він складається з двох-трьох листочків, і заяву, і свідоцтво на право власності на земельну ділянку. Якщо це об'єкт площею більше, ніж 300 квадратних метрів, тоді людина подає декларацію про початок будівельних робіт. Самовільною вважається забудова, яка не має дозволу на виконання робіт. Мова йде не лише про комерційні об'єкти, а й про самовільно зведені балкони, сараї чи гаражі, навіть якщо ті побудовані на старому місці. Цього року таких в області виявили 170, 28 справ вже у суді. Як кажуть в інспекції, амністують ті об'єкти, що зведені без порушення будівельних норм. Власникам лише дають час на проведення до ладу проєктної документації. Якщо об'єкт, допустимо, не відповідає будівельним нормам, стандартам, то тоді йде питання однозначно про знесення об'єкта. Утім, зробити це практично неможливо, бо в Україні немає дієвого механізму демонтажу незаконно побудованих споруд, адже судове рішення не містить інформації, як це треба робити, а виконавча служба, на яку це покладається, не має сотні тисяч гривень, аби найняти організацію на знесення нелегалів. Наразі в столичній ДАБі подейкують про німецький досвід. Там за кожний невиконаний припис на знесення штрафують, а потім ще виставляють власникові рахунок за демонтаж. Олена Гук, Олег Літвінцев, Вадим Інжиєвський, телеканал «Віта».